сьогодні знову на рибалці. І в нас сьогодні баунті. У нас нове озеро для нас. Ну, як у нове? Ми тут були десь в квітні чи коли? Ми тут вночі ніколи не були, ми тут на змаганнях ніколи не були. Ми тут взагалі не маркерилися ніколи, ми мало що знаємо про це озеро. Ми приїжджали одного разу на денну ловлю, зранку до вечора і все. Тому в нас є дві доби. Українська флетфідерна біга, третій етап. Озеро Баунті. Тут, до речі, унікальні змагання, тут 4 зони. Так. Ще на таких ніколи не були. Задавалося питанням, як буде визначатися тріо призерів. Як виявилося, переможець двох найгірших зон буде мати... Третє місце. Два третіх місця буде. Дуже класна природа, співають пташки, дерева. Все дуже класно. Єдине, що трошки незручно, що дуже сильний скат. Немає як палатку поставити біля родпода. І це ще не падав дощ. Так, якщо буде падати дощ, то можна скотитися в воду, а там дуже велика глибина, можна і втопитися відразу. Не втопишся, але... Казали, що тут 5 метрів від берега, 5 метрів глибина. То скажемо пізніше, як ми ловимо, тому що поки що ми ще не ловимо, а шукаємо рибу. Не визначилися ми з дистанціями, бо переважно на прилбичах, на кричевичах ми знаємо бровки, ми знаємо, де треба кидати, де ловити, то тут ми не знаємо. Ми поки що будемо пробувати різні дистанції. І кожного разу щось нове, після того знаходимо щось цікаве, отримаємо відгук риба і тоді починаємо годувати. Це по наших улюблених правилах трьох таблиць. Відповідно, треба ловити не тільки багато ваги, але й крупну рибу. Ми то дуже любимо в лапках. От. Ну, але будемо дивитися. Лайк, підписка і коментар. І ви приймаєте участь, як завжди, в нашому розіграші. А цього разу в розіграші буде щось дуже смачненьке. Смачненьке. Ми покажемо в кінці нашого відео, що буде розіграшем, що буде в цьому розіграші. І, як завжди, наш розіграш повідок. Якщо відео набирає 10 тисяч переглядів, ми розіграємо повідок. Так що підписуйтеся, коментуйте, лайкайте, а ми працюємо. Ігор? Ігор? Я думаю, 3-4 або 2. Або 20. Та ні, ну то 20 нема точно. Пицак зібрав. Блін. Я зібрав. Я її поки що ще я її беру до берега. Я поки що ще зі сходами розбираюся. Угу. Бач, трава є, а він клює. Взяли першу. Слухай, чекай, ти хочеш туди нести його? Та вон тут. Угу. Бай мені путку і закидайся. В них теж вже був такий. Ти почув? Славік, що ти робиш? Ми відкрили нову ачівку. У нас нове досягнення. У нас пупльовка на зік ріг, але я читав, що ронні ріг. Там трошки модифікація невелика. Коротше кажучи, кинули на глибину 4, точніше, на повідок довжиною 4 метри. І в нас тільки що поїхала палка. Буквально кинули, 5 хвилин полежала. Та навіть не 5 хвилин, менше. Два спомби зверху на неї. І зразу. Що, тяжка риба? Тут вся риба тяжка. Дуже цікаво. Оце класично називається зігрів. Можеш тут підняти? Вправо пішло. Скорше, скорше. Так, що виважує. Будемо зараз мати темпо виловлю на зігрів. Будемо зараз мати перший досвід брати в підсак з таким довгим повідком. Але враховуючи оцей перепад висот берегу, я думаю, що нам це буде в плюс. О, давай будемо тішитись, коли візьмемо її. Бо зігрік славиться тим, що має багато сходів. Клюнула з дистанції 50... Скільки? 59? 60. Слухай, я навіть не записав це закидання. Бо якось воно мені дивне було. Нам головне про це так зробити, щоб ніхто не чув про це. Я думаю, що якщо всі дізнаються, що ми ловимо зігрів, вони будуть теж щось пробувати. І їм може получатися. Ну, при мові, що вони вміють і знають, і готові. І мають щось. Так. Але...
Повір, ми ще недавно би навіть не догадалися так попробувати. Я щось не розумію, вона така важка виглядає, невже то четвірка зараз буде? Може, то так не зіг виважувати? Та то не питання в ньому, то питання просто в вазі. От значить, я риба стоїть в товщі води? 100%. Бо душно, дивись, душно і майже немає вітру. Що їй ще робити? О, є так, шок. Шок. Але чекай, там ще потім 4 метри повідка. Блін, дивись, бачу, така одіничка їздить. Цікаво, цікаво. Тихо, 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 тихо. Незвичні відчуття. Я не розумію. Ага, тут вже починається. Там риба видно. Бачу. Так, давай будемо щось думати. Тільки би там ще трошки можна мотати. Якщо можеш, забирай. Так, перевір дирки всякі. Чуєш? Охо-хо. Ох, ні, десяточки. Тихо, тихо, чуєш? Почекай. Треба, щоб зігріх не покоцався. Угу. Ой, обережно. Ух, яка риба. І дуже обережно, щоб не, ти пам'ятаєш, не перетягнути. Яка рибуля. Не в ту сторону. Його не хочеться, знаєш, розтягнути лишній раз. Так я, власне, так кажу. Зачини, оціни засічку. Фігова. Оціни повідок. Повідок ідеальний. Остроту маєш чакнути чи незручно? А, це мікса 8, чок. Ну. Нормальний? Отакий у нас повідочок. Нормальний чи ні? Дуже довгий. Та. Я би ще раз кидав, я навіть не буду корм ставити, не бачу сенсу. Не знаю, чи є десятка, зараз важим. Гарна рибка. Я побачу, що впаде. Це є? Ну, так, так. Є. Є зразу. Тільки ну, перезакинули зігріх, приходить. Скільки секунд? Я навіть вудочку не встиг поставити, я навіть натяжку не встиг зробити, як вона почала зразу тягнути. І що цікаво, я навіть флет не забивав нічим. Просто закинув те, що було, то зразу кинув знову. Але це цікаво. Це якась фантастика. Скажи. Ну? Ну, вроді трошки менше ця. Блін, ми зможемо ловити вудки на зігріх? Та на що нам дають? Ми будемо одною ловити. Поки що у нас ще кіпі, що нам обід привезли, і ми не встигаємо. Може, будемо мати 2 зіга, знаєш? Дивись, поки що нам не треба 2 зіга. Ні, щоб запасний був. А, ти про це? Та я не знаю, то я не встигну з запасним нічого робити. Хіба ти будеш готувати, поки я виважу? Ми закинули. Ти виважиш, а я вже ногу готовий закидати. Мені це подобається. Цікаво, скільки таких паті буде. Ту вудку з пляжа. Ти виважуєш ту, а я кидаю вже нову з їх. Ну, а хто бере в пицак, якщо вони забіклюне одразу? Ну, так. Третього треба. Знаєш, це може бути... Слухай, я щось тягну ще. По-моєму, той зіг обірваний. Але ні, то зелене щось іде. Блін, 6-го риба. Я не знаю. Може, то не наша риба? Слухай, я не знаю, чия то риба, але... Тузик маленький. Де? Он там зліва. Чекай, давай зразу то заберемо. Там, мабуть, слухай, давай зрачок. Перерізаємо це все. Пускай. Я переріжу. Переріж, звичайно. Тут основне... Лачок собі десь не загнати. Ні, тут головне наш зіг не зіпсувати зараз. І зіг. Давай я то забираю. Я відходжу, а ти дивися, куди воно тягнеться. Стоп, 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 стоп. Так, то наше. Давайте, я вудку ставлю, йдем ту рибу, я допоможу, щоб гачок відкидати. Угу. Щось помогти? А то чому не кличеш? Просто щоб ти був в курсі. Я тут таким зайнятим сам. Ігор, добре, мені це подобається. Кліпса. Відтягни губку назад. Маємо схід.
Маєш запасний? Палку запасний? Ігор? Так. І Ваня? Друга? Так. Але проблема в тому, що я тут вперше я працював. Зараз, я тут змотаю. Змотай. Біди стіл, так от. Бо тут повідок, я розпутував. Сюди краще не ставити. Маєш повідок? Так. Так. Можеш взяти ту водичку і з нею ще працювати? Ого. Є. Разом? Знову клює на зігріх. Значить, не треба перезакидати. Треба буде. Тоді? Так. Бачу, воно все-таки хоче трошки спокою. Знаєш, я перезакину. Маю. О, є. Та й бляха, муха. Що? Я знову простикав. Це не згідно. Так, тихо, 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 спокойся. Амур. Амур? І? Амур? Так. Я його форсану легенько, а ти його бери. Сталося? Ні. Зачепився. Ти тисячку. Та є з ним лісат. Скільки має? 7-8. Знаєш? Угу. Кінець-то я побачив першу. А то йде? Все, зійшов. Зійшов? Так. А-а-а. То, походу, на мою будь курити. Та ну. Або так вже сильно запутався. Тому так запутався. Правильно, риба запакує, бо це якось не дуже ось. Чекай. Небагато нам виходить знімати і щось розповідати, бо в нас дуже багато активності. Підходить вже вечір, і ми весь час зайняті важливими справами. То погодувати, то перезакинути. А що найбільше забирає часу, це викинути траву з будки, яка намоталася на жилку, на насадку і на все інше. У нас, в принципі, риба активна, ми її потрошки підловлюємо. Ми здали вже, скільки слайк? 6, а? 6 риб. 6 риб, потім ще зловили великого, ну як великого, амура на 7 кг, чи на 6, 700, щось таке. І з ним здали ще одну рибу, то вже 8, зараз у нас ще є 9. Тобто, фактично, ми зловили 9 риб. Маємо трохи сходів, а це все тому, що ми ловимо на зігріх. У нас всі клювання на зігріх, крім двох. Два перші були звичайні, зі дна, а всі інші на зіг. При тому, що ми одну палку тримаємо на дні, іншу ловимо в товщі води, все одно на дні нічого не кліє. Мали дуже гарний, спокійний, сонячний день, але тут так ні з того, ні з цього такі палки підходять. Треба щось робити. Ще розкажемо по зігу. У нас 4 метри глибина, пінка працює жовта-червона, однаково. Червона краще працює. Червона краще? Але ми її більше ставили. Ну. Ми не знаємо, яка в нас глибина насправді, ми просто ставимо 4 метри. І воно працює, значить глибина як мінімум 4 метри так. В озері. Пробували ставити 3 метри, отримали одну покльовку і зразу схід. І більше не... Ні, поставили ще, здається, раз 3 метри, більше не пробували. А зараз найважливіше за вечір, що має відбутися, там їде до нас. Везуть обід. Потім розкажемо, як ми годувалися під зігріх
і взагалі, що ми кидали в воду по корму. З одної сторони теж файно, з іншої ще файніше, що його ніхто не плече. Я тільки но взяв телефон. Треба дві палки. Давай трошки будемо розводити. Наступила вже ніч, тишина навколо, повний штиль, стемніло. Славік пішов відпочивати, а я залишився поки що сам на чергуванні. Стали за вечірні зважування ми 10 риб. Великих риб було небагато. Наш бікфіш заважив 9 кг з копійками, карп і амур десь на 6 чи на 7, вже забув. А все інше маленькі рибки. Ми зловили 8 риб з 10 на зігріх. Орієнтовно, що мали, напевно, 4-5 сходів на зігріх. І що найсумніше поки що те, що ми дві рибки, які зловили сна, були зловлені ще на початку сесії. І з того часу ми сна нічого не можемо зловити. Зараз вже, оскільки наступила ніч, ми вже не ловимо в товщі води, а опустилися на дно, тримаємо дві палки там, і в нас нічого не клює. Пробуємо різні дистанції, переважно завжди є трава, яка нам все-таки ускладнює ловлю дуже сильно. Дуже багато трави намотується на флет, на повідок, то все постійно знімати, розпутувати. І ще це, напевно, дуже негативно впливає на презентацію. Заготували ми 60 метрів, горіх, конопля, пелець. Горіху десь кілограм 4, коноплі десь 1,5 кілограма і пельцю десь, напевно, 2 кілограми. І на ніч я ще викинув 1,5 кілограма вареного бойла, 24-го бойла. Я його добре замочив, щоб він не втягував запах мулу і трави. І закинув. Чому я кинув такий важкий корм на ніч? Це пов'язано з тим, що у нас залік по трьох таблицях, і ми можемо багато риби не ловити, але нам треба ловити крупну рибу. Тому цей бойл буде чекати крупну рибу і приманювати. Тузик його не зможе з'їсти, бо він досить великий. І тим більше це ніч, і я думаю, що цей бойл має спрацювати нам на крупну рибу. Другу точку не робили, тому що коли ловиш на зігріх, про другу точку дуже важко думати. Дуже багато роботи, запутується, важко закинути, треба зв'язати повідок. Спочатку ловили на попап, зрозуміли, що він слабо піднімає, побачили багато трави на самому зігріху. І перейшли на пінку. Пінка ідеально спливає, і це нам дуже подобається, навіть якщо ми витягуємо. І то на пінці немає трави, значить вона була в товщі. І ще дуже цікаво, напевно, кулівань 4-5 ми мали в першу хвилину після закиду. Ми навіть не встигали поставити палку на редпот, зразу їхала вона. Ну і всі кулівання, в принципі, досить швидкі. Так що таке, чекаємо риби, а ви, напевно, вже побачите зранку, 6-го всього вийшло. Ні, чекай, ти просто спихнути, чи він зараз не вилетить. Стик. Давай я повчуся. Вимотаєш? Так. Дай телефон. Ти ж у мене просто боєць.
Це вже не тузланчик. Ну, навіть до 5. Чесно, не пам'ятаю. Так, в мене клює знов, блядь. Печально, печально. Давненько я знімав останнє відео, було ще вчора ввечері, зараз вже наступний день, субота, вже майже обід, ну можна вже сказати обід. В 7 ранку Славік поїхав по справах до Львова, я залишився сам зараз на озері і з 7 ранку десь до вечора я буду ловити сам. Вночі в нас фактично не клювало, ми зловили ще ввечері, здається, одну рибу з дна. Я був на чергуванні, нічого не клювало з дна. Я пішов спати, Славік став, пішов ловити. І вирішив поставити зігріх. І що найцікавіше, він вночі зловив з 4-метрового зігріха дві риби. В другу і в третій ночі. Тобто зігріх, якщо він працює, то він може і вночі працювати. Але потім він перестав працювати. Дісна далі не клювало. І активності більше не було. Вранці трохи здали риб, небагато, трохи здали. По озеру плюс-мінус ми так здали, як всі. Єдине, що сусіди зліва здали десятку. Це їм величезний бонус. От. І як поїхав Славік, я залишився сам. У мене почав клювати зігріх. Ну, не нон-стоп, але кожних 10-15 хвилин їде палка. Я поставив другий зігріх, і тепер в мене дві палки їде. Половину я реалізовую, половину сходів. Неприємно, але маю сходи. І що найобідніше, мені клюнув один не тузик, більша риба. Повела вправо туди, я її підтягував, і вона зійшла десь посередині між мною і точкою закиду, напевно, на метрів 30. Дуже шкода, бо ця риба точно би знадобилася. От, так що такі-то в мене справи. Я весь забіганий, постійно є що робити.
то кидаю, то годую, то в'яжу повідки, то чищу від трави. Немає часу навіть сісти відпочити. Покажу швиденько, як я годуюся, і розкажу, як воно працює. Так, в нас зігріх. І що роблю я? Я кидаю звичайну коноплю варену. Вже закінчується. І отаку, я не знаю, як то правильно сказати, суп чи каша. Це варений бойл, марений на круші. І я ще додав туди амінопелець. Воно все закисає в ліквіді. Як закисає? Промочується в ліквіді і в воді. І після того полетить в воду. Воно буде створювати муть, що мені і треба для зігріха. Зараз він став настільки популярний на озері, що всі, хто ловлять рибу, ловлять саме на нього. Сусіди, більше того, сусіди зліва і справа до мене вже приходили позичати хоча б 5 метрів волосині для зігріха. Я їм позичив, не знаю, чи їм це допоможе, чи ні. Ой, так, от такі-то в мене справи. Зараз дві палки закинуті, хвилин 5 тому, поки що не їдуть. А великий шанс, але великий шанс, що вони можуть поїхати в будь-який момент. Записую відео швиденько, бо маю бігти, готувати третій зіг на запас, якщо щось станеться з тим, щоб я встиг закинути іншу палку. Можливо, потім покажу зіг, до речі, якщо це відео набере 10 тисяч підписників, то ми вийшлимо зігріх, на який ми тут ловили. Оскільки він працював не краще, це наш робочий повідок. І наше правило. Відео набирає 10 тисяч і переможець, який підписався лайком і написав коментар, виграє приз, який ми покажемо в кінці, і класний повідок зігріх, як він працює, як він виглядає. Думаю, буде дуже багато кому цікаво. Так що таке, поки що я йду працювати, потім включуся. Ай-яй-яй-яй. Це може бути надовго. Ну, як буде. Може тепер закидати. Та там. То все одно кожні 15 хвилин перезакид. Добило. Поставте, будь ласка, на це крісло. Але зараз першу страву десь треба поставити. А от там на стіл, там є на куточку маленьке місце.
Ага, добре. Дуплат був. Але поки якщо добрався до дуплату, він знов кліє. І дуплат теж зійшов. Саме зіг. Ловлю на два зіга, постійно кліє. Накінець-то в мене підсилення в команді. Вернувся Славік, і я вже не сам. Але приїхав Славік і перестало клювати. У мене все їхало нон-стоп, я не встигав все. Думаю, ого, все, приїхав Славік, зараз буде легше. Він приїхав, і з того часу ні одного клювання не було. То просто збирається на велику рибу. Та дай Боже, щоб так було. Напевно, там на клюваннях було видно, як я бігав по сектору, як мене клюнув. Величезний бікфіш, найбільша риба цілого озера. 20 хвилин я її виважував, і вона мені таки зійшла. Мучився під нею з берегом. Вона водила мене вліво, вправо, не міг її зупинити. Просто, як куди вона хоче, в ту сторону і пливе. Дуплет був, потім ще маленький. І найбільша потіха – це амур на 9,5 кілограм. Щоб дивно, як в тебе було б дуплет таких двох бікфішів? Щоб одну виважував, а за другою би сумував. За другою би мені дзвонив. Чекала б мене, так? Славік відбиває кліпси, тому що ми кидаємо зігрік тільки в кліпсу. Якщо його кинути не в кліпсу, він майже точно запутається.
Тому всі палки закліпсовані. Коли він вилітає, жилка б'ється в кліпсу, і зіг вилітає вперед, а грузило падає трошки назад. Трошки вирішили ми зробити підсилення кормом, додали ще горіха і ще отаку пилюку. Оп! Клює! Ура! Славіка відразу серйозний вираз обличчя стає, коли клює. А мабуть, фіш клюнув. Слухай, не клювало, але пану вже 3 години. Тут тільки не ведеш відео зняти, зразу поїхало. Я мав піти поспати, щоб клюнуло. Слухай, можеш зробити добре діло? Залежить яке? Давай все-таки експеримент наш проведемо, що скажеш? Який експеримент? Той, що ми хотіли з тою вудочкою. А який експеримент ми хотіли? Схід. А? Схід. Блін. Щось не розумію, що це таке. От слухай, в мене таких сходів було дуже багато. Проводиш пару метрів і сходить. Причому взагалі не форсування, нічого. Але добре, що почало клювати. Добре, я біжу, допомагаю Славіку перезакинутися. Бо це не так легко одному зробити. Слухай, та я можу зараз то саме кину. Що, прям так візьмеш і кинеш? Так. Я покажу це в прямому ефірі, як це робиться. Тільки тут заберу вудку, щоб не мішало. Та я... Ставим на таку кришечку цей зіг. Змотуємо тут жилку. Так воно тут лежить. І Славік ось так кидає. Давай. Давай, пуля його. Полетів. Кліпсу попало? Так. Люкс. Чекаємо наступну таку. Ага, що я хотів показати? Я хотів показати корм. Горіх у нас ось такий і така пилюка. Кидаємо ми це все точком, воно пилить і має краще працювати по рибі в товщі води. Метод міксу ми не використовуємо взагалі. Навіть не треба набивати. Хоча можна набивати флет, але ми того не робимо. Ні, правильно набивати, але в нас нема часу. І коли є час, ми стараємося набивати. До речі, по озеру ловить в основному тільки ті, хто ловить на зігрік. Хто не ловить на зігрік, ті не ловлять. Так. Якщо вчора ще трошки щось клювало зна, сусіди ловили трохи зна, то сьогодні вже зна майже не клює. Ті сусіди, які ми позичили жилку на зігріх, вже зловили десятку на той зіг. Ми за них раді, вони наші підписники. Їм привіт. Ні, справді раді. Їм привіт. Вони точно дивляться. Ми чогось навчилися, їх чогось навчили. Можливо, прикольно? Так. Добре, йдемо працювати далі. Подивимося, що у нас буде клювати. Кінець змагань, півдруга година. Наше останнє відео було ще, напевно, самого ранку. З самого початку змагань. Коли ми ще прикинулися сьогодні, записали з того часу. Ми хіба знімали самі клювання, які вже, напевно, показали в цьому відео. А таких записів з нашими якимись розповідями не було, тому що ми чекали бігфіша, а бігфіш за останню добу виявився на 3,5 кілограми. З того моменту, як приїхав Славік, ми мали досить багато клювань, ну тут нема що нарікати, але дуже багато сходів було і найбільша риба, яку ми змогли взяти, це було всього-навсього 3,5. Був ще схід Амура ввечері вчора. Тим словом, ми не в захваті від змагань, якщо можна бачити так. По наших емоціях. Ми не в захваті від змагань, це, напевно, якщо говорити в плані місця, то ми, напевно, найгірші наші змагання, з якими приймаємо участь. Але є дуже великий позитив тих змагань. Ми навчилися ловити на зігріх. Не те, щоб навчилися, а взагалі зловили першу рибу на зігріх. І
напевно. Було перших 20 риб на зігрів. Все таки успішно ми ловили на зігрів. Він нам працював. Було багато сходів, звичайно, але він працював. Але це нормально. Ми ніколи не могли повірити, що ти закидаєш палку на зігрів, проходить 30 секунд, вона їде. Витягуєш рибу, пакуєш, закидаєш 30 секунд і вона їде. Це щось було неймовірне. Угу. Дуже класні емоції з цим пережили. І це нам має допомогти в наступних змаганнях, де буде працювати зігрів. Ми його вже будемо менше боятися, більше ставити, воно класно. Класно буде нам давати рибу. А трава – це антиперемога наших змагань? Так, ми, напевно, навіть більше засмучені, ну як засмучені, типу, найбільше негатив цих змагань, напевно, навіть не місце, яке ми зайняли, четверте з п'яти, а то, що постійно трава. Ми вже рахували стайком, якщо ми робимо два рази перезакид в годину, дві палки, кожну палку розпутуємо 4 хвилини, то ми 15 хвилин в годину витрачаємо на те, щоб розпутати. А ми так і перезакидали, відповідно, ми витрачали 1/4 всього свого часу, просто випутуючи траву, 1/4. З двох діб, це, грубо кажучи, цілий світовий день, один з нас просто розпутував траву з, там, з монтажу, з насадки, ще з плета, зі всього. І паралельно, переважно, портив і зіпсовував зігрів поводок. Після того такий закручений робився. Був поганий і треба було міняти, і це багато часу було. Це дуже багато часу, зусиль і психологічних напрягів і всякого такого. Любимо озера, де нема трави. Угу. Тут, звичайно, класно. Природа, дерева, тіньок. Це дуже класно, тому що ні на прилубачах, ні на кричавичах нема можливості сховатися від сонця. А тут є. Але те, що до трава, це мінус. Ну, принаймні для нас, можливо, комусь це класно, комусь це заходить, ну, нам це не зайшло. І ми не зрозуміли, як з дна ловити. Ну, фактично, ми сипали корм, він падав на дно, риба його, скоріше всього, їла, але ми не знали, як ловити з дна, бо нас абсолютно не кривало з дна. У нас було два тузика, які зловилися з дна, і то на початку, і в кінці змагань. А так, ми дуже багато пробували, шукали, постійно діставали з травою, і бувало навіть, що в годівниці був ще корм. Тому ми знаємо, що він точно розпадається і розпадається нормально. А якщо він був корм в годівниці, означає, що він зразу пішов в траву і навіть не мав протоку води там, чи ще чогось. Відповідно, навіть не можна було очікувати клювання. І тому фактично ми ці змагання мали таке собі обмеження не ловити з дна, можна сказати. І це було досить складно. Але з іншої сторони, ми із-за того ловили на цих рік і отримали багато цікавих інсайтів, які використаємо в наступних змаганнях. Так. Ми зловили скільки? Десь біля 90 кілограм. Це достатньо немало. Якщо б було по загальній вазі, ми були б треті в зоні. У нас є одна Jumbo-Mambo команда, яка зловила майже 200 чи скільки кілограм. От. І, ну, і ще хтось нас перегнав. Айтурбо. Не могли ми зловити велику рибу. Хоч вона нам клювала, ми її підводили вже сюди близько, але вона сходила. Так, у нас було десь, напевно, 4-5 клювань великої риби і один бікфіш в тебе. Який зійшов. Ну, ще цікаве те, що ми переважно маємо за змагання там один, два, три сходи, і там ще бідкаємося, ось як багато сходів. То тут більше сходів, ніж реалізованих клювань. Сходів. Ну, я не знаю, відсотків 60-70 сходів. Щось неймовірне. Причому, що дуже дивно, що першого дня в нас було 10 риб і тільки 2 сходи. А далі все почалося і почалося сходити, хоча ми нічого не міняли. І якось погода, вітер впливає на все. Було навіть таке, що був певний вітер, який при кожному вимотуванні майже не було трави. Тобто 2 чи 3 таких закидання було. От практично не було трави. Там. Той якийсь вітер специфічний був. До речі, якщо хтось рибалив в траві і знає, як з нею боротися, чи що впливає на то, чи то вона зачіпляється, коли ми вимотуємо, чи коли ми тільки закинули, взагалі, як з травою щось працювати, напишіть нам, нам буде дуже цікаво і корисно, бо ми реально цього не розуміємо. Все, тоді підписуйтеся, буде розіграш. Так само ми розіграємо повідок, як ми вже казали, і супер класний приз, який можете зараз бачити, як він виглядає. І класний повідок, який нас працював, це Zig Line. Я думаю, що дуже багато кому буде цікаво, як він виглядає. І, можливо, навіть спробувати на нього половити. Можна навіть на тому ж озері. Так. Бо він для того озера дуже добре, 4-метровий. Ну, а якщо не для того, то можна підрізати. Тому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся, лайкайте наше відео, коментуйте. А ми їдемо на нові змагання через 2 тижні і знову будемо записувати відео. Всім па-па!